Сановирська об'єднана територіальна громада знаходиться в самому центрі українських Карпат. Ця місцевість приваблює туристів та поціновувачів природи. Сьогодні в рамках проєкту «Життя після об'єднання» ми завітаємо до однієї з наймальовничіших громад та з'ясуємо, як змінилося життя її жителів після об'єднання. В результаті децентралізації рік тому утворилася Сановирська об'єднана територіальна громада. До неї увійшло 6 населених пунктів. Такі села, як Береги, Заверхня Кічера, Загорб, Свобода, Сановирська Поляна та Сановир, який і став адміністративним центром. 6 населених пунктів загалом, але територія 257 квадратних кілометрів. Досить велика, як на таку невеличку, і населення 6,5 тисяч. Територія досить велика. На території громади функціонують 3 заклади, що надають первинну медичну допомогу – 2 амбулаторії та ФАП. Приміщення потребують косметичного ремонту та осучаснення. У лікарів є автомобілі, і в разі потреби вони мають можливість надати пацієнту допомогу вдома. 4 сімейні лікарі в нас працюють, ну, ми вказуємо допомогу таку, яку є, ну, в межах наших можливостей. Ну, не можемо якісь операції зробити або щось. Ну, доказуємо первинну медичну допомогу, доказуємо всім те, що треба по програмі, по цій. Надаємо всі, які треба, послуги, безкоштовне лікування, що є згідно тої програми доступних ліків по цукровому діабету, то безкоштовно виписуємо лікарство по доступних ліках. Наслідуючи їх треба зробити у верху типу денного стаціонару, щоб, бо є зараз багато хворих, яким треба вказувати відповідні процедури. У нас там 4 кімнатки будуть, то наш голова в курсі справи і в районі все. І в цьому році почнуть робити, на другий, думаю, закінчиться, щоб з ним мали типу денного стаціонару. Школи працюють в очному режимі. Заклади поділені на корпуси, адже враховуючи гірську місцевість, дітям важко добиратися до навчальних закладів з віддалених куточків. На даній нашій Треблянській долині, тобто в нашій громаді Сембірській, це найбільший заклад загальної середньої освіти. Даний заклад разом із присілковими навчальними закладами містить 626 учнів. Досить багато учнів, але штат учителів у нас близько 100 чоловік зараз, який підтримує освітній процес у школі. Зараз ми навчаємось у звичному режимі, плануємо, звичайно, так як і всі навчальні заклади, готуємось і до найгірших сценаріїв, бо зараз якраз такий період в зв'язку з карантинними обмеженнями. Тому ми готові зараз працювати як в дистанційному режимі, так і в звичайному для освітнього процесу режимі. Садочки на території громади теж функціонують у звичному режимі. У приміщеннях тепло. Споруди потребують розширення, адже демографічна ситуація в громаді на високому рівні. Дітей багато, відповідно і кількість місць у садочках потрібно збільшувати. Плануємо третю групу відкривати з нового року, де дійсно в нас по списку дуже багато дітей. Бажано навіть і дві групи відкривати, бо дітей багато є, село одно, велике. Готуємося зараз як до Миколайчика, до свята Різдвяного, далі до Нового року. Потім, як обично, в нас іде підготовка до дітей до школи. Дітей до школи в нас зараз є 16 чоловік. Культурне життя у громаді теж є. Будинок культури в Сановирі та клуб у Сановирській Поляні працюють. Для місцевих жителів тут час від часу влаштовують концерти та інші культурно-розважальні заходи. На території Сановирської територіальної громади працює як комунальний заклад Центру культури Дозвілля. Після реформи у нас збереглися всі практично посади, які були. Всіх працівників збереглися. В Синполяні працює клуб, є там завідуючий клубу. Так само у нас є художній керівник, директор Центру культури Дозвілля, тобто я. А також працюють дві бібліотеки в селі Синовір, в селі Синполяна. І також збирається бібліотечний фонд присілку «Слобода». Потрібно перекрити будівлю, також підлогу замінити. Час від часу проводяться заходи, як до Дня захисника Вітчизни, святкування Дня учителя, святкування Дня села. Все в основному День прапора.
Розвивати свої творчі здібності та займатися музикою дітки можуть у музичній школі. Тут із ними займаються профільні вчителі та навчають грі на різноманітних музичних інструментах. Однак школа теж потребує розширення. Кабінетів на всіх учнів тут критично не вистачає. Наш заклад – Синевірська музична школа, є єдиним закладом на Треблянській долині. Навчається в нас 31 учень, діють три класи – клас баяну, фортепіано та скрипки. Викладачів у нас три, ну і директор, тобто всього чотири педагогічні працівники. Є в нас і проблеми певні, звичайно, треба матеріально матеріально-технічну базу значно покращити, закупити інструменти. Було би добре вирішити питання приміщення, адже нам не вистачає ще класів. Сміттєве питання в громаді одне з найгостріших, адже місцевість Зігірська, власного сміттєзвалища в ній немає. Проте рішення, що робити зі сміттям, таки знайшли. Побутові відходи тут сортують та вивозять. Думали, куди його возити. Звернулися до декількох громад, всі кажуть, ха, та в нас теж сама проблема. Ми самі не знаємо, куди тут дівати сміття. Комунальної служби в нас немає. Зрештою, комунальної техніки в громаді немає. Нема нічим возити, нікуди возити, що робити. Я не знаю, я довго думав і зрештою ризикнув на такий, пішов крок, будемо його сортувати. Одні казали добре, інші казали, з того діла не буде. Ми вже десь другий місяць, кожного четверга приїжджає машина з Мукачева, забирає відсортоване сміття. Ми всі ви хотіли побороти цю таку проблему, яка вже роками тут, вона величезна. Давайте чесно, все рівно ви то сміття кладете в мішок. Та покладіть його в 2-3 мішки. Так само буде 3 мішки, тільки в одному буде скло, в одному буде пластмасова пляшка, в одному там буде, наприклад, консерви, ті всякі банки від пива і так далі, і так далі. Ну, і люди, повірте, мене я був здивований, сортують. Інфраструктура в громаді має не менш важливе місце. Центральні дороги тут у хорошому стані, однак гірські дороги часто розмиває. У нас зроблені ремонт на дорозі Синевир-Колочава-Буштино, дорога якісна, ви не їхали. Так само на озеро Синевир бачили ця дорога з Міжгір'я, зараз ведуться активні капітальні будівельні роботи. Але є в нас ще одна проблемка – це тротуар. Проблема з дорогами гірськими. У нас є населені пункти Буковинка, Свобода, Загор, Береги, Заверхнє Кичера, які знаходяться на висоті вище 900 метрів, 1000, 1100, навіть вище, як озеро Синевир. І дорога туди ґрунтова. І повірте, тільки починається якась велика злива, зразу дорога перетворюється в якийсь кошмар. І ми постійно мусимо кожного року там щось робити, латати, підсипати. Ну, але воно підсипка, воно що? Знову пішов велика злива, знову та сама проблема. І яка у Синевірі десь проблема є дуже нетипова, бо у нас гірська місцевість. У нас відсотків 70 населення це такі в таких закутках, на горбах таких живуть. І от у нас з тими комунальними дорогами насправді досить велика проблема. Виокремити основні бюджетоутворюючі населені пункти наразі неможливо. Місцевий бюджет наповнюється, зокрема, за рахунок податків. Основний і самий великий вид надходжень – це є податок на доходи фізичних осіб. Тобто це є податок на зарплату, це є єдиний соціальний внесок у нас від підприємців. В основному це лісовий податок, земельний податок. І все рівно ми є громада дотаційна. У нас немає якогось великого виробництва чи великого потужного заводу, розумієте, щоб наповнювало нам бюджети. Синевирська громада розташована в самому центрі українських Карпат. Тут можна помилуватися мальовничими пейзажами, відвідати рідкісні заповідники. Громада перспективна, тому хоча проблем тут і вистачає, проте над їх вирішенням активно працюють.